Модний Форд презентували в одній зі столиць світової моди – італійському місті Мілан. Другою представницею нової лінійки преміальних Фордів стала модель S-Max Vignale Concept. Статус авто вказано в його назві, але схвальні відгуки цілком передбачувані, виходячи з реакції на первістка – Ford Mondeo Vignale. Родзинкою і ключовою відмінністю у цих існуючих і майбутніх Vignale буде якісно вищий рівень дизайну та матеріалів. Першого ж погляду достатньо, аби помітити досі незвично люксовий вигляд Vignale. Колісні диски діаметром 21 дюйм, алюмінієві деталі вкриті темним хромом, фірмова радіаторна рішитка Vignale. Не прикрито, це все про Vignale.